У американському штаті Філадельфія злочинець поранив 7 поліцейських, ще 2 захопив у заручники. Трапилося це під час обшуку помешкання наркоторгівців. До будівлі увірвався озброєний чоловік, відкрив вогонь та узяв заручників. А тоді забарикадувався всередині. За кілька годин правоохоронці звільнили колег-бранців, а нападник здався. Усі потерпілі в стабільному стані. У них різні поранення. В одного офіцера нетяжка травма голови. Є кульові ушкодження рук та корпусу, але загрози життю немає.